До виступу запрошується Борис Альварадшвілі. Це директор Вальпараїсо Чилійського композиторського колективу, доктор філософії з композиції, кандидат філософських наук. Його виступ звучить так: виявлення звукових стил як сутності чуттєвого сприйняття. Прошу, Тарас. Boris Alvarado, Doctor in Musical Composition at Frederick University, Warsaw, Poland, Doctor in Philosophy at Pontifical Universidad Católica de Valparaíso, Chile, Cotetel, Paris 8, Paris, France. Mr. Alvarado, please. Good morning, ladies and gentlemen. First of all, I would like to thank the organization of this sixth international conference, The Problems of Methodology and Contemporary Art Studies and Culture Studies, for accepting my thematic proposal and inviting me to share ideas with you. Even more so without ceasing to understand the context in which it is carried out. The title of my report, lecture, or intervention, it is Making Sounds Forces Audible as a Being of Sensation. First point, a paradigm change. It is evident that since my interest is composition, the phenomena of creation, the mechanism that intervene in it, and finally, the practice of didactics for teaching, better understanding this act from a way that covers each part of it will be the way in which one accesses the creative impulse that becomes a work, from a thinking that understands the work to be created from itself, and not from the ontological conception that conquered the way of understanding it for so long. Доброго дня. Дякую організаторам конференції за можливість виступити і поділитися своїми думками. Тема мого виступу – виявлення звукових сил як сутності чуттєвого сприйняття. Я почну з розділу, що називається «Зміна парадигми». Очевидно, що оскільки мій інтерес полягає в композиторській майстерності, то феномен творення, механізм, який втручається в творення і, зрештою, практика навчання краще розуміється в акті, будуть доступні як креативний творчий імпульс, що виявляється в роботі. Від мислення, від думки, яка розуміє роботу, до самого творення, а не від онтологічної концепції, що завоює розуміння процесу так довго. Please go on. My lecture, then, it's situated not from music exclusively, but from creators, because sometimes musicians, we only know how to pay attention to music, and if we forget that we are part of a cosmogony and a chaos from where expression from other arts occurs, productive, and that we also belong to them by trying to undo significance, opposing a philosophy of expression against a conception of representation and interpretation, focusing our efforts on the fact that there is nothing to interpret, nothing to understand. On the contrary, only a pure decision of production. Моя лекція таким чином буде розглядати не лише музику, але творення, оскільки сам процес творення, оскільки інколи ми музиканти, знаємо лише про те, як звертати увагу на музику. І ми забуваємо, що ми є частиною космогонії та хаосу від того моменту, де вираз інших мистецтв знаходить себе. Ми також належимо до цих інших мистецтв і намагаємось розв'язати проблему значення, що протиставлена філософії виразу і концепції репрезентації та інтерпретації. І ми сфокусуємо наші зусилля на тому факті, що
не існує немає що інтерпретувати, немає що розуміти, а навпаки, існує лише чисте бажання творити. Please continue. Then, to create a set of updated concepts, we must abandon the past criteria that give rise to what art was, full of the evaluative ethical judgments and restrictive perceptions of beauty, and through into transcendent rational knowledge, to make way for a new update context to its understanding from understanding of the creative act as an event of time, an event that reveals to me a when, a where, a why, and a how. We understand this moment as an act demarcated by an aesthetic and ontological space that manages to move, shock, and disturb the spectator's affections, producing a correlative change in the notion of perceptions, make it evident that we are facing a being of sensation. As he maintained already in Cézanne's letters, he emerges from a chaos, trapping in his time and his own notion of existence. Далі, для того, щоб створити ряд оновлених власних концептів, ми маємо полишити минулі критерії, які постулювали, що таке мистецтво. Критерії, які були переповнені оціночними етичними судженнями та обмеженнями сприйняття краси, і переводили сприйняття краси в трансцендентоване раціональне знання. Ми маємо дати шлях, дати можливість розвиватись новому оновленому контексту з його розумінням творчого акту як події у часі, події, що відкриває мені де, коли, чому і як. Ми розуміємо цей момент як подію, як акт, що демаркована естетичним і онтологічним простором і може рухати, шокувати та занепокоювати аудиторію та її почуття, продукувати кореляційні зміни у понятті сприйняття і робити очевидним те, що ми переживаємо через відчуття. Вже у листах Сезана він постає з хаосу, в який він потрапив, і таким чином виборює своє власне існування. The sensation or image or impression or effect cannot be the impulse that arises from through, but it's born from himself in that not human condition that later becomes accomplished. Being a composer who creatively navigates out of chaos, and is a painful seer, and his llagas open and sometimes radical thinking to understand the domain is which one wishes to be. Відчуття або образ, або сприйняття, або афект, вплив всіх цих речей не може бути імпульсом, що постає від думки, але він народжується сам з себе, і це не людська ситуація, не людські умови, що потім стають концептом. Бути композитором, який творчо пробирається крізь хаос, намагаючись кермувати своїми щоденними ритуалами, інколи передбачає радикальне мислення для того, щоб зрозуміти той простір, в якому він хоче опинитись. Please continue. I consider it necessary to express my intention to delve into an aspect that dwells, but avoided his composition, since reason and the structuralists have wanted to overcome unbridled emotion. Is one more attempt to color the art of our standing.
if this we saw that two of the new currents of new generation, such as a Deleuze, are a radical importance to me to understand creations as a set of concepts to recognize the existence of affects, precepts, and above all, the capacity of philosophy of being a perfect resonant echo of the arts. Since it is not an interdisciplinary bridge, it is a part of the understanding of them in that being inhabilitating them. Висловити свій намір зануритись в той аспект, який завжди був, який завжди уникали в композиції, в музичній композиції, оскільки розум та структуралізм хотіли подолати цю неприборкану емоцію в якомусь намаганні замилити розуміння мистецтва. Якщо думка про нові течії думки, такі як у Дельоза, має радикальну важливість для мене, для того, щоб зрозуміти процес створення, як ряд концептів, які ми визнаємо за існуванням афектів, сприйняття, а понад усе, як можливість філософії бути довершеним, резонуючим ехо луною мистецтв, оскільки це не є міждисциплінарний місток, а це є частиною того, що вселяє дух в саме мистецтво. These concepts that go through the act of creation and are then constitutive into idea allow me to draw a line of even that observe, sees, and perceives impact that such a sensation provokes and unleashes, and that then moves and motivates the auditor in all its aspects, affections, moving him from his not human nature to this human condition and vice versa. And on the other hand, the philosophical concept presents that will allow us to move through a music that beyond its sounds matter, that will condition by its future. Well, soundscapes representations, it is a constant scape that we can elevate us or get lost in a black hole. Ті концепти, які проходять через акт творення, потім є конституйовані у ідеї, і вони дозволяють мені провести паралель з подіями, які ми спостерігаємо, бачимо або сприймаємо з впливом, яке кожне сприйняття провокує та відпускає, а також тим, що слухач, з тим, як слухач сприймає аспекти, сприймає музику у всіх її аспектах. Сприйняття рухає його від нелюдської природи до людської сутності та навпаки. З іншого боку, філософські концепти, представлені тут, дозволять нам рухатись через музику, що знаходиться поза матерією звуку, що буде зазначено у майбутньому як звуковий представлення звукової втечі. Це є постійна втеча, що підіймає нас і дозволяє нам загубитись у чорній дірі. In relation to art, it will allow us to trace a path that abandons nostalgia for an experimental human time,
to abandon ourselves to travel the path proposed to us by the not human forces of nature, those that will allow us to become not human spaces. По відношенню до мистецтва це дозволить нам прослідкувати шлях, який дозволяє полишити ностальгію позаду для переживань людського, заради переживання людського часу, заради переживання людського життя. Полишити самих себе для того, щоб відправитись у запропоновану путь до надлюдських сил природи, тих, що дозволяють нам стати надлюдським видом. Second working hypothesis. From a reading with Deleuze and other thinkers, this reflection, the product of previous research, focuses its hypothesis on the origin of creation in its broadest understanding. It is a terrain where everything done is given by an evolution of chaos that is characterized by multiple problems of forces, already exposed by Nietzsche and Boulez, which occur from the conception of chaos. Then we ask ourselves, how about is the conception of chaos inherited from the science, arts, philosophy, and politics? Are we allowed the philosophical understand the relation between music and creation? З того, що ми можемо прочитати у Дельоза та інших мислителів, цей роздум, продукт попередніх досліджень, зосереджується на гіпотезі походження творення в найширшому розумі. Це територія, де те, що зроблено еволюцією з хаосу, яка характеризується багаточисленними проблемами сил, що вже були відкриті Ніцше та Булезу, що з'являються і проявляють себе в концепції хаосу. Таким чином, ми запитуємо себе, як, базуючись на концепції хаосу, що ми успадкували від науки, мистецтва, філософії та політики, ми можемо дозволити, ми можемо зробити філософське розуміння стосунків між музикою та процесом творення. Under this premise, and from an analytical and critical research methodology, we must first constitute the text that allows us to understand chaos as the object and center of our research. There, we must conclude that thinking and creating occur simultaneously with the existence of force, of movement without continuity, and through and the existence of intensities that link us with that move, as it is mobile in itself. Виходячи з цього, із аналітичного та методології аналітичного та критичного дослідження, ми маємо спершу конституювати, заявити, що текст, який дозволить нам зрозуміти хаос як об'єкт та центр нашого дослідження. Отже, ми маємо прийти до висновку, що мислення та творення відбувається одночасно з наявністю сил руху без продовження думки і існування інтенсивностей, за існування інтенсивностей, що пов'язують нас з рухом та мобільністю самою по собі. From an ontological character, we establish a conception of difference. It is about philosophically reviewing the concept of chaos to be studied in its own constitution and applied to a field of analysis referring to its sense of generation multiplicity as a heritage of science, art, philosophy, and politics. Виходячи з онтологічного характеру, ми можемо обґрунтувати концепцію відмінності. Вона стосується філософського перегляду концепції хаосу, яку ми будемо вивчати, досліджувати, в самопостулюванні.
і вона є прикладною до сфери аналізу, що стосується створення багатоманітностей як наслідку, як спадку науки, мистецтва, філософії та політики. Please continue. Therefore, the second moment is critical and epistemological, which focuses on the connection with creation in art and understanding the conception of chaos that descriptively tell us the event itself on the act of creation, or rather production, of a man. That is, when chaos is tamed as a germ to stabilize it, that squire a certain center, a certain order, a certain part, a certain territory, from which it can then be inhabilitated more safely. We speak of creation from one's own forces of chaos. Таким чином, другий момент є критичним та епістемологічним, і він зосереджений на зв'язку між творенням у мистецтві та розумінням концепції хаосу, яке повідомляє, яке говорить нам, що подія сама по собі є актом творення або продукування, актом творення людини. Таким чином, а це означає, що коли ми приборкаємо хаос, як зерно, що його стабілізує, ми набуваємо певного центру, певного порядку, ми набуваємо певний шлях, певну територію, з якої ми можемо населяти більш безпечно, так би мовити, інші території, які ще знаходяться в стані хаосу. Please continue. In simple words, and referring to the inquiry into music and the question about creation, chaos is not a disorder, but rather a difference in order. We emerge from chaos itself, creating, and this is how chaos is tamed, territorially occupied, and become a visible and sound force. And this is where Cézanne, Bacon, Deleuze, Guattari, Artaud, Nancy, Clé, and Boulez are extraordinarily close. Простими словами, звертаючи наше дослідження до музики та питання творення творчості, ми приходимо до висновку, що хаос – це не безлад, не відсутність порядку, а скоріше відмінний порядок. Ми постаємо з хаосу самого по собі, створюємо творчий продукт, і це той спосіб, в який ми впорядковуємо хаос, окуповуємо його територіально, робимо його видимим та чутним, надаємо йому звуку. І це те, де Сезанн, Бейкон, Дельоз, Гаттарі, Арто, Нансі були надзвичайно схожі в своїх думках. I know that we are in time, about the 20 minutes, and then I want to jump to the conclusion. Resume? Я знаю, що ми обмежені в часі, тому я одразу хочу перейти до висновку. Where we managed to understand music in aesthetics and arts as a creative event around chaos, so that its power appears in music and the understanding of the creative act that operates in it. When art is conceived as a language provided with signs, the idea of meaning and signifier is associated with the relationship, figure, and represents objects. That is, work and real correlate, in which it finds its justification. Висновки. Якщо нам вдасться зрозуміти музику в розрізі естетики та мистецтва як креативну подію, творчу подію, що відбувається
у хаосі і зрозуміти силу, що з'являється у музиці і у розумінні креативного акту, що оперує нею, тоді ми зможемо перейти до розуміння мистецтва як мови, що надає знакам ідею значення, і пов'язане з стосунками з фігурою та репрезентованим об'єктом, роботою та реальним корелятом цієї роботи, в якій вона знаходить своє обґрунтування. Please continue. But when the ties to representation have been severed, when there is nothing to understand, there is also no essence to bring meaning to light. In this way, the notion of meaning and signifier disappear. They are annulate of the face of their operational usenlaces in the face of a figure that only refers to its non-illustrative or narrative fact. Але коли зв'язки з репрезентацією були порушення, були обірвані, тоді немає чого розуміти, і також немає суті, яка може принести значення до нашої уваги, до світла. Таким чином, поняття значення та позначальника зникає. Вони анулюються перед обличчям операційної непотрібності і перед обличчям фігури, що посилається лише на неілюстративну або на неілюстративний або наративний факт. Please continue. The figure is not understood, but felt that it is only a priori. Is direct and blunt impression that escapes the relationships of meaning and signifier. In the figure, there is nothing to understand, nor will it serve any intelligible purpose. Фігура не розуміється, але відчувається, і відчувається лише апріорі. Вона є прямим та досить грубим враженням, що уникає стосунків з значенням та позначальником. У фігурі немає нічого, що можна було б зрозуміти, а також нічого, що може слугувати будь-якій інтелектуальній цілі. Please continue. Hence, the artist tries to undo the figurative, illustrative, and narrative nature of image and sounds. Since creation does not have a model to which it must adjust, a story to which it must be subordinated. Звідси художник-митець має розв'язатись, має полишити фігуративність, ілюстративність та наративну природу образу та звуку, оскільки творення не має моделі, до якої можна пристосувати історію, що це творення підкоряє. Please continue. Finally, the work of today should represent nothing, mean nothing beyond what is itself. It's an constitutive pure expression, which has renounced being an interiority to see the light, to emerge from the darkness, but rather an expression of what is proper to the force in the immanence of the world. Тепер робота сьогодення має представляти, творча робота, мистецька робота сьогодення має представляти нічого, має нічого не представляти, нічого не означати, окрім самої себе. Вона має конституювати чистий вираз, який відмовився залишатись всередині
і вирвався назовні, щоб побачити світло. Постав з темряви. Вираз, що є, власне, силою і силою внутрішньо притаманною цьому світу. That's it. Thank you very much. Дякуємо. Dziękuję bardzo and dziękuję.